Всім доброго ранку. Я сьогодні везу Максимчика до автобусу. Максимка сьогодні їде автобусом. Цього тижня має займатися з репетиторами підготовка до МНТ. Таке. Веземо. Вам гарного дня, початку гарного тижня. Ви знаєте, що скоро День батька, і Ілоночка наша захотіла тату зробити такий сюрприз. От взяли ми цю фотографію нашу з фотосесії, і Ілоночка замовила для тата такий гарний сюрприз. Картина – це завжди, знаєте, така приємна, приємний подаруночок. Чи до дня народження, чи до будь-якого свята для вас будь-яке можна замовити собі картину. Тому що це не є банальний подаруночок, і він завжди подобається. Де б, кому би, чи старшій людині, чи дитині, чи рідним, немає різниці, кому це подарувати. Хочу сказати, що подивіться на цей портрет. Ви бачили всі цю фотосесію і бачили, що в мене було жовте плаття. Але коли я замовляла, я хотіла, щоб було все у білих таких гарних тонах. Подивіться, як гарно все зробили. Все зробили, ескізи. Я закинула фотографію, зробили ескізи, три рази переробляли так, як саме мені подобається. І хочу сказати, що ось цю картину, як я вам казала, ескізи вам скидають. Ви кидаєте фотографію, хочете щось там прибрати, поміняти колір, щось заміняти, щось переробити. Взагалі можна в інший колір одягнути. Наприклад, якщо це з двох картин, ви хочете зробити одну, хочете рідних докупи зібрати з двох картин. Це все можливо, все вам зроблять так, як вам це подобається, так, як вам треба. Хочу сказати, що ескізи готові, вам скидають, ви дивитеся. Якщо вам щось не подобається, знову переробляють. Тому картина 100% буде такої якості, такого формату, як вам подобається. Ви подивіться, це не просто картина, вона намальована художником. Дуже класна, відповідна якість, подобається мені. Дивіться, які гарні кольори, як це все гарно. Я просто дивлюся і задивляюся. Ви знаєте, як я люблю картини. Ця картина просто шедевр. Моя картина має розмір 60x80, якщо вас саме цікавить ось такого формату картина. Хочу сказати, що саме для моїх підписників магазинчик по виготовленню картин дарує вам знижечку 10% на 3 дні. Тому замовляйте собі ось такі класні картинки. Для, як кажуть, це картина-фотографія сімейна. Я вже планую в новій хаті, зроблю таку фотогалерею, як я вам і казала. Тому такі, знаєте, щасливі якісь моменти, де дуже мені подобається, я вибираю, роблю ось такі картини. Ну а це, бачите, до Дня Батька. Я думаю, що татусеві нашому сподобається. Тому за промокодом пишіть Оксана Школа, забирайте знижечку і оформляйте так, як вам цього треба. Мені сюди до мами, зараз хочу спекти бісквітний той пиріг. І плануємо йти трішечки викачити меду, що сьогодні встигнемо. Та й таке, думаю, що до чаю нічого нема. Відправила Максимка на автобус, прийшла коло Сашка, лягла ще і трішки придрімала. Але проснулася, то зараз беруся вже до роботи. Не відбиваю білки від жовтків, ні. І мука вже перемішана з розпушувачем, просто перемішую. І все, у форму потрохи муки, дивіться на пора. І у форму вже пергаментом застелила і випікати. Все, все, що потрібно. Дуже зручно і легенько, так зараз раз-два. І до чаю вже є пиріг, і швидко печеться. Ми сьогодні з Ілонкою підсіли на що, Ілонка? На кашу. На кашу. Я вчора ми купили, та й не дуже хочу їсти. Ілонка каже, мама, а чого ви не будете кашу їсти? Треба їсти кашу. Зробила собі такі хлопи, а зараз буду їсти з Ілонкою. Слухаюся Ілонки. Дуже люблю посуду перетирати рушничками. І зібрала на кухні ціла купа вже рушничків. Я їх пру кисневим порошком. Тільки кисневим беру у дішок, магазинчик, просто засипали. Кисневий порошечок, перше, це він дуже вістірує. І головне, залити кип'ятком, щоб був результат, щоб ви бачили. Все, чуєте, як кипить, це значить натуральний, класний кисневий порошечок. Він своє зробив і тепер замочуєте. Воно як гарно відстірує всі плями, всі
також і дезінфікує. Дуже класно. Тому я користуюся. Вони ось так ідуть фасовані по кілограму в магазинчику. Ви можете замовити, я залишу посилання. Подивіться, як кипить, як булькає все. Навіть на це, що я кладу тарілки, все-все воно собі так. Потім пральну машину ще кидаєте і все, порядок. У мене закінчився екозасіб, я його купила знову тут, де брала і кисневий порошечок. Це в цьому самому магазинчику дійшов дуже класний такий засіб. Чайник свій я нагріла і просто пшикаєте. Зараз, бо вже в мене закінчилося, дуже гарно. Попшикали на гарячу поверхню, все, бачите, як прямо грязюка вже і спливає, зсувається, так гарно, дуже гарний. Він усе миє. Каструлі, духовки, плитки, деякі нагари, інструменти, якщо треба. Він як на гарячому, так і на холодному дуже гарно. Підвіконник, якісь плями, що вам треба вивезти цей екозасіб, це просто незамінний. Кухні, від жиру, що вам треба, де такі проблемні. Просто попшикали, постояла, дивіться, яка грязюка. І зараз ще мочалочкою через 5 хвилин і все. І гарно, так гарно діє, тому що він на натуральному такий, і нема, знаєте, руки не подразнює. Наш тато сьогодні миє машину. Да, бо машина вже така грязна. Це щіткою одразу? Да. Щітка і мойка. Так як у нас вода не дуже тече, то нам цей варіант дуже класно підходить. Одразу шампунь. Ага, цей шампунь. Да. Супер. Шампунь можна потім? Так, да, шампунь можна перекривати, щоб змивати, mm-hmm. чистою водою. Ага. Хочу показати, ми таку купили миючку, знаєте, дуже зручна. Нею можна мити і вікна, і сходи, і автомобіль, дуже класно. Це така миючка, знаєте, практична і недорога. Керується так, до шланги прикрали, до води. Тут можна от собі, є щітка, а можна просто без щітки таким чистою водичкою. Тут є шампунь. Так само, ви розкручуєте, йде шампунь. Не розкручуєте, шампунь не йде, якщо вам чистою водою. На крану регулюєте. Ось, дивіться, як гарно все миється, змивається. Супер. От зараз водичка тече і змивається. Такий гарний, дуже класний. Я вам залишу посилання, де я таку купила класну швабру. Для нас вдома сходи, вікна, це класно взагалі. Машину собі так, воно не дряпає, ніжно собі щіточкою і миє. Так.